До палацу дітей та юнацтва з'їхалися автівки на будь-який смак. Просто очі розбігаються. Серед них як добре відомі кожному марки радянського автопрому, так і машини іноземного виробництва. Анатолій понад чверть століття займається реставрацією. За цей час зібрав 15 ретро-машин. Одна з них – Зім Фаетон. Вона була випущена у 50-ті роки для урочистих парадів. У світі таких лише декілька. Зроблена під паради. Для генералов, которые принимали парад. Вот. Реставрация этой машины заняла порядка 2-2,5 лет. Вот. Полностью, можно так сказать, от кузова остался лишь моторный щит. Все остальное было заново изготовлено. Ще донедавна на дорогах Дніпра панували запорожці, волги, москвичі та добре всім відома копійка – «Жигулі» 1973 року випуску. Зараз ці машини – рідкісні гості на автошляхах. Збирали во дворі, тобто разом з другом, друг приймав активне участь, і збирали, іскали по частям, кожну запчасть, там, сіточку, там, оплеточку там, і так далі. І так виплатилось. Така копеечка. Машина бойова. Тобто вона ніколи мене не підводила, я в неї вкладаю душу і вона віддає тим же. В'ячеслав приїхав на автопробіг із Харкова. Він за кермом москвича 408. Каже, користується автівкою щодня. На відновлення вийшло порядка год і два місяці, так, півтора года, можна сказати. Машина в робочому бойовому стані, використовується для ретро-ралі, для ретро-виставок. В общем, машина постійно в рухі. Тобто не виставочна, а іменно для проїздів. Серед учасників автопробігу виділяється і американський Бьюік. До пари ефектному зовнішньому вигляду авто і колоритний власник Вадим у костюмі та ковбойському капелюсі. Розповідає, збирав машину 6 років. Беремо ми старі машини. Как жена говорит, клуб единомышленников. Люди на рыбалку ездят, а мы берем старые машины и пытаемся с них красавицу сделать. Занимаюсь этим давно. Всередині американського ретро-автомобіля – телевізор, а найбільша гордість власника – диво-багажник. Это для мужчин самый ценный экземпляр, буду говорить. Это делается так. Раз. И мы сюда ставим, стаканчики достаем, водичку, отдыхаем. Или на свадьбе люди пользуются, или на день рождения. Потом задвигаем, закрываем и уезжаем. В цілому на автопробіг з'їхалося майже 40 ретро-автівок. Від палацу дітей та юнацтва колона рушила набережною Дніпра. Короткі зупинки автомобілісти робили на фестивальному причалі біля пам'ятнику Маргелову та річковому вокзалі. Оскільки карантинні міри ослаблені, ми вирішили в цю суботу зробити ретро-пробіг, який традиційно завжди був весною. Тобто цього владельці ретро-автомобілів чекали дуже давно, тому що руки чешуться, машини теж застоялись в гаражах, тому ми назвали свій пробіг «Машини времени». Фінішував ретро-автопробіг біля музею «Машини часу». Учасники та організатори кажуть, яскравий захід, бодай, ще на один крок наблизив наше місто до нормального життя після 2 місяців карантину. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».